мої шанування усім, хто у ці порі разом із телеканалом «Поділля Центр». В прямому ефірі тема. Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Ольга Рибак. І сьогодні ми говоримо про долю ОСББ та що буде із субсидіями. Яким чином пільги та субсидії будуть відшкодовуватися найближчим часом для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Яка ситуація загалом із отриманням, перерахунком субсидій в нашій області? І що за гроші, які отримують ОСББ від своїх співмешканців, співвласників, можна зробити нині, в сьогоднішній час? Чи можна вчасно підготувати той житловий фонд до зими? Адже «Годуй сани влітку» – це приказка, яка актуальна і сьогодні, особливо в час, коли стрімко зростають тарифи на житлово-комунальні послуги, на енергоносії. Що можемо зробити, яким чином спільно вирішити проблеми, щоб в нашому спільному домі жилося комфортніше? Про це все сьогодні говоримо в прямому ефірі. Телефон для зв'язку сьогодні теж мобільний – 096-688-50-68. Якщо у вас, шановний глядачу, є міркування зазначеної теми або ж запитання до наших гостей, яких я зараз представлю, чекаємо на ваші телефонні дзвінки. У нас в студії сьогодні люди, власне, які не зі слів, а своєї щоденної праці знають, як це працювати у ОСББ і яка ситуація із субсидіями в нашій області. Отже, знайомтеся, Юрій Хмельницький, голова правління Хмельницької асоціації ОСББ, доцент Хмельницького національного університету, та Вадим Маруняк, начальник управління соціальних гарантій, компенсацій, моніторингу пільгового забезпечення та у справах сім'ї Департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації. Чекаємо в цій студії також депутата Хмельницької міської ради, голову профільної комісії. Поки що немає, власне, але ми вже розпочинаємо, тому що це прямий ефір, працюємо для вас. Вадиме Дмитровичу, насамперед, скажіть, будь ласка, якщо говорити про ту кількість людей, які нині отримують субсидії і в опалювальний період отримували субсидії, наскільки багато таких домогосподарств маємо в області і яка ситуація на сьогодні? Ну, хочу повідомити, що в опалювальний період 2016-2017 року в області одержувало житлові субсидії 265,7 тисячі домогосподарств. Тобто можна впевнено стверджувати, що кожне друге домогосподарство в цьому році отримувало субсидію. Дійсно, на сьогодні ми нарахували, станом на 1 травня 2017 року, нараховано субсидій на 2 мільярда 111 мільйонів гривень. Тобто це повністю сума, яка на сьогоднішній день становить це нарахування за опалювальний період. Відшкодовано 1,688 мільярда гривень. Тобто з урахуванням боргів минулого року держава, скажімо так, заборгувала за пільги, субсидії організаціям, які надають житлово-комунальні послуги, близько 1 мільярда 407 мільйонів гривень. Це лише по нашій області? Це тільки лише Хмельницька область. При цьому ми з 1 травня спільно з організаціями, які надають житлово-комунальні послуги, проводили певні звіряння і вже ми маємо 511 мільйонів гривень, це сума, що становить невикористану субсидію. Тобто кошти, які люди не використали. Тобто ми говоримо, що це субсидія, власне, ці суми – це і для енергопостачальних компаній, для обленерго, для Хмельницьгазу, і для водоканалу, і в тому числі для ЖЕКів, і для ОСББ. Загалом сума. Так, це загалом сума щодо невикористаної субсидії протягом цього періоду. Ну, є докладна інформація, кому що і що де повертається, але цифри, я думаю, що це не суттєво. Пане Юрію, якщо говорити про ОСББ, на сьогоднішній день, які затримки з відшкодуванням тих сум субсидій маємо в області, що маємо загалом і як впливає ця заборгованість на діяльність ОСББ? Тому що на законодавчому рівні, на рівні виконавчої гілки влади, на вищих щаблях чуємо заклики до створення ОСББ. Але в цій системі координат як живеться ОСББ? Значить, ну, якщо подивитись
на функціонування ЗВБ щомісячно треба платити за світло, за воду, електрику, зарплату щомісячно. В тих будинках, де багато людей, субсидіантів, а зараз це дуже багато будинків, як сказав. Кожен другий. Ніхто ж не відміняє оплати електрики, чи все рівно треба платити. І фактично ми бачимо, що ОСББ затримка в середньому, от ми підраховували, від десь 3-5 місяців була. Зараз трошки зменшилася. Ну, в нас по області, можливо, трошки менше, десь 2 місяці, 2 чимось місяці. А загалом от по Україні, особливо от Львів, Луцьк, от ми піднімали дуже питання на рівні держави, що там люди взагалі до 3-4 місяці взагалі не отримують субсидії. А це фактично будинок потрібен жити. Щомісячно платити і зарплату, і електрику, і воду, все. І тому дуже великі проблеми з відшкодуванням, тому що будинок існує, його треба утримувати звичайно, да. А тільки одними словами, що от надійдуть, не йдуть, от загалом, як енергетичний експерт сказав, на початок червня держава заборгувала 25 мільярда гривень на субсидії. Це цифри, які кажуть про що, якщо на рік було заплановано 47 мільярдів на субсидії, то вже на сьогодні заборгованість така. Тому це дуже серйозна проблема, яка піднімається. Ну, власне, для того, щоб закупити на сьогоднішній день, наприклад, для дахової котельні газ, для ОСББ, треба зараз вже заплатити кошти, правильно? Попередньо деяку предоплату, і потім зразу ж до 5-го числа треба заплатити за весь використаний газ. А 2-3 місяці не йде проплата субсидіантам, і люди як хочуть. Тобто всі остальні не скидуватися грошми і отримувати будинок, тому що будуть пеня, штрафи від енергопостачальних організацій. Тут питання дуже серйозно стоїть. Власне, про ситуацію з перерахунком і відшкодуванням за субсидії йшлося і минулого тижня на селекторній нараді щодо підготовки до осінньо-зимового періоду. Що говорив прем'єр, почуємо в коментарі, далі продовжимо. Ми розуміємо, що вже після квітня місяця маємо 2 місяці, як закінчився опалювальний сезон. До початку нового опалювального сезону у нас залишилось 4 місяці. Це більше, ніж достатньо для того, щоб якісно підготувати весь комплекс до нового періоду. Наступне, що би я хотів сказати. Ми зараз проводимо верифікацію всіх пільг і субсидій. Фактично завершуємо. Ми закумулювали додатково 15 мільярдів гривень для проведення розрахунків по пільгам і субсидіям. Рішення буде прийнято урядом щодо змін до бюджету. Ми направимо його в парламент і будемо просити парламентарів підтримати. Тобто фактично до кінця цієї сесії ми подамо на розгляд парламенту зміни до бюджету. І після його підтримки цього бюджету фактично ми проведемо всі розрахунки. Тому я розраховую на те, що на місцях ви дуже чітко з цим питанням впораєтесь. Будете нести за це персональну відповідальність. Наголошую на цьому. Боронь Боже, щоб хтось в областях виставив людям додаткові рахунки. Будь ласка, перевірте цю інформацію по всім постачальним підприємствам. І, будь ласка, зупиніть їх, тому що вони зараз роблять абсолютно неправильні речі. У нас є такі сигнали з території. Будь ласка, зупиніться і наведіть лад. Власне, скажіть, будь ласка, Вадиме Дмитровичу, оті звірки по Хмельницькій області, вони вже 100% виконані? Да, звичайно. Ми розпочали роботу спільно з організаціями, які надають послуги, а це, зокрема, ПАТ «Хмельницьгаз» та ПАТ «Хмельницькобленерго» стосовно визначення суми невикористаної субсидії, яка надавалася в опалювальний період на послугу з теплопостачання. Запалення. Тому на сьогоднішній день такі звірки відбулися. Ми маємо інформацію чітку про те, що з газопостачання ПАТ «Хмельницьгаз» має повернути 426 мільйонів гривень до державного бюджету. Це є сума невикористаної субсидії.
І Хмельницькобленерго за електропостачання, яке використовувалося населенням, субсидіантами, які отримували субсидію, 12,4 мільйона гривень. Тобто це ті кошти, які будуть повернуті до державного бюджету на сьогоднішній день. Тобто шляхом підписання акту звірки з управлінням соціального захисту населення в районі місті та цими організаціями. Крім того, частина суми зекономленої субсидії, а це з теплопостачання, тобто це підприємства, які надавали послугу з теплопостачання, це 51 мільйон гривень повертається до державного бюджету, і з постачання холодної та гарячої води і водовідведення 21 мільйон. Це в цілому по області. Тобто це та сума, яка буде повернута до державного бюджету. При цьому я хочу сказати, що якщо у людей прозвучала інформація щодо додаткових якихось нарахувань, ні, ну в нас, і в принципі, це передбачена відповідна постанова номер 300, ми розпочали роботу, також на сьогоднішній день вже люди всі повідомлені, у кого були залишки невикористаних субсидій на рахунках, тобто не борги, а навпаки залишки. Тобто такі люди повідомлені про те, що вони, їм необхідно звернутися до 1 вересня до управління соціального захисту населення з заявою про те, щоб ми повернули в грошовій формі ці залишки, які не використані на опалення природнім газом, ще раз хочу підкреслити, на опалення саме природнім газом. Тобто ті люди, які живуть або в приватних будинках, або мають індивідуальне опалення в багатоквартирних будинках. Так, в тому числі ОСББ, так. І які використовують природний газ на опалення, або використовують електроенергію на опалення також. З необхідністю звернутися до управління соціального захисту населення для того, щоб отримати суму в грошовій виді, в грошовому вигляді суму невикористаної субсидії в межах 100 кубічних метрів газу, що буде еквівалентно 696 гривням. От, якщо у них є залишки, скажімо так, 1000 гривень, там, да, до... Тобто це та сума, яку держава повертає за економію? Так, да, це є перший крок на шляху монетизації субсидій. От це от і політика в цьому буде полягати, в тому, що ми маємо людям, які зекономили ці кошти, не використали їх в опалений період. Ми маємо їх повернути, ці кошти, у сумі 696 гривень за 100 кубічних метрів і 150 кВт електричної енергії. Ну, там сума дещо менша, звичайно, там 136 гривень, там 140, на рахунки, банківські рахунки або шляхом перерахування на поштове відділення. Тобто це живими грошима, да, повернення буде. Скажіть, будь ласка, пане Юрію, але от якщо повернутися до питань повернення коштів для ОСББ, що робити об'єднанням співвласників, яким не відшкодовують кошти за пільги і субсидії? Тому що гроші потрібно вже, а заборгованість є там за місяць, за два, за три. І зрозуміло, що субсидіанти платять свою обов'язкову частку, решту за них мала би доплачувати держава, перераховуючи кошти, зокрема, і ОСББ, і ЖЕКам. ЖЕКами простіше, тому що у ЖЕКів завжди є, скажімо так, страховкою місцевий бюджет, який може десь там підтримати на якийсь певний період. В ОСББ такого, скажімо, таких плечей немає. Ну, ми це питання вже фактично на державному рівні розглядали. Ми зверталися до президента, до прем'єр-міністра, що виникла от пару місяців назад прямо критична ситуація, що фактично люди сталися сам на сам з цією проблемою. Тому що вроді субсидії продекларовані, все є, а будинки не отримують коштів. Ми фактично, це було відеозвернення до президента, ми збиралися якраз. І на сьогоднішній день фактично ОСББ, як, вони виживають. Тому що добре тим ОСББ, які хоч створений ремонтний чи резервний фонд, вони можуть цього фонду трошки взяти кошти взяти грошей. Трошки, да. А якщо немає, то фактично люди просрочують платежі, отримують пеню. Тобто дуже-дуже критична ситуація. Ну, фактично просять, ну от в ряді ОСББ просили людей наперед здати гроші, щоб якимось чином заплатити за той же газ, якщо це дахова котельня чи інше. Тому що проблема дуже настільки серйозна, що
Скажіть, будь ласка, чи є шанс, що оті от кошти, які повернуть енергетичні компанії, там Обленерго, Хмельницьгаз, до прикладу, в Хмельницькій області, вони можуть потрапити як відшкодування для ОСББ? Чи це такий сумнівний? Це бюджетні кошти, які вони проходять невідомо якими шляхами. І це віртуальне, по великому рахунку, це віртуальні гроші. Їх ніхто не бачить. Ніхто не чує. Чому говориться про монетизацію? Щоб люди на руками своїм відчули, що це дійсно ці кошти можна віддати чи туди, чи на енергоощадність. От для прикладу, нас же на рік закладено на субсидії 47 мільярдів. Угу. І 400 мільйонів на енергоощадність. Тобто ми спокійно гріємо повітря. Тобто не то, щоб зробити будинки більш ефективніші, дати людям, щоб вони ці будинки утеплили, поставили вікна нормальні, двері, дали кошти ці. Получається баланс 400 мільйонів і 47 мільярдів. І навіть ці остатки, щоб вони віддавали зразу на енергоефективність, теж не відбувається, тому що це різні по різних каналах різні іде. Різні цільові призначення. Тобто насправді. Тобто трошки йде абсурдна ситуація з цього питання. Скажіть, будь ласка, а чи може ОСББ ухвалити рішення, що от ми не будемо, там, щоб субсидіант платив? Це порушення закону, але деякі ОСББ на це йдуть. Ну, в принципі, частина ОСББ дійсно договаривається так. Взагалі-то держава персонально для конкретного власника квартири дає субсидію. ОСББ ж, як замовник послуг, відшкодовує своїми коштами, тобто коштами, які зібрали. І тому частина ОСББ домовляється, ти платиш повно, коли прийде субсидія, ми тобі ці зарахуємо і ти відновиш. Тому що вживати якимось чином треба. Це один з шляхів, яким чином виживати ОСББ, тому що тут можна багато говорити, на державу можна надіятися, але платити треба сьогодні. Скажіть, будь ласка, чим ризикують, ну, скажімо, мешканці ОСББ, якщо на сьогоднішній день не вистачає коштів в об'єднання співвласників заплатити за ті чи інші послуги? Чи можемо ми сказати, що через недостатність тих обігових коштів, які зависли десь як пільги і субсидії, а об'єднання співвласник, мешканець будинку може залишитися без води, без вивезеного сміття? В багатьох випадках так воно відбувається. Особливо там, де дахові котельні не заплатили, газ відключили, і все, весь будинок сидить без води, без гарячої води, без тепла. Ну, більше опалювальний сезон це не дуже практикувалося, а коли більш стало тепло, то багатьом ОСББ на то дали питання, що не заплатите, не будете мати газу, не будете отаплювати. Так же саме і ліфт можуть включити. Угу. Ну, а людям ще треба зарплату платити, хто там прибирає, борщ. І знову ж має бути задекларована зарплата. Звичайно, так. Да. Це теж йдуть пеня і по газу постачанню, і по електриці. Зразу ж пеня виставляється. Тобто ще додатково всі інші повинні платити додаткові кошти за це. Вадиме Дмитровичу, скажіть, будь ласка, якщо говорити про ЖЕКи і об'єднання співвласників, перед ними теж є борги в області? Чи ми говоримо більше все-таки про енергетичні компанії? Ні, ми говоримо в цілому про всі підприємства, які надають сьогодні послуги з утримання будинків споруд, послуги з газу, електропостачання, ну і так далі, теплопостачання. Ну, наскільки мені відомо, то дане питання внесено було вже урядом в Верховну Раду, розглядалося в першому читанні, прийнято, але, на жаль, не вистачило голосів прийняти в цілому цей законопроект. Тому очікуємо, що до завершення, ну, маємо надії, до завершення сесії от цієї літньої депутати спроможуться все-таки проголосувати за цей законопроект. І сказав прем'єр-міністр, що цей законопроект очікують пересічні громадяни для того, щоб от дійсно була вирішена ця проблематика, яку ми сьогодні піднімаємо на телепередачі, про те, щоб все-таки кошти надійшли, вони були розподілені, отримані безпосередньо організаціями, які надають ці послуги. Тобто, по суті, українцям варто готувати себе до того, що мала би відбутися в Україні ще й монетизація пільг і субсидій? Вже про це питання ще рік назад були перший, другий форум України, це питання піднімалося, тому що найбільш ефективно розпоряджатися коштами може тільки власник. Держава, знайдуться люди, які допоможуть ці кошти кудись сплавити. Угу. А людина, яка отримувала живі кошти і буде платити, буде думати і про неефективність. На сьогоднішній день люди, які отримують субсидії і пільги, вони не зацікавлені в енергоефективності, по великому рахунку. Їм держава все одно платить.
Не проти держави, це ж ми з вами платимо по великому рахунку. З одних забирають, в друге місце йде. Так що дійсно монетизація це буде, мабуть, скоро буде, тому що воно показує свою необхідність. Тому що люди, поки не будуть зацікавлені, не буде ніякого ефекту. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день, якщо говорити про обласний центр, про Хмельницький, чи бачимо ми бажання людей, власне, рухатися шляхом енергоефективності, і де ефективніше працює ця програма, в ЖЕКах чи у ОСББ все-таки? Ні, ну, звичайно, що ОСББ, люди, які зібралися і планують, стоїть фактично черга. На сьогоднішній день міська програма, яка є підтримка ОСББ, там відшкодовується десь значні кошти, 75%. І зараз черга ОСББ, які хочуть зробити свій будинок енергоефективний, тому що навіщо гріти повітря, якщо можна зробити будинок ефективним? Тим паче, що у нас дуже багато старих будинків, які абсолютно неефективні. Нові вже будуються енергоефективні, а старі будинки, і тому зараз фактично ті кошти, звичайно, яка по міській програмі там мільйони виділяють, 5-7 мільйонів, це для області це капля в морі. Це до 10 будинків можна, скажімо так, десь утеплити. І люди стоять зараз в черзі, щоб це питання енергоефективності займатися. І якби програма дійсно дозволяла, допустимо, ці кошти, які в нас осталися надлишкові, от невикористані субсидії, зразу перекидалися по програмі енергоефективності, це було б прекрасно. Але поки що воно не діє, і це неефективно. Скажіть, будь ласка, Вадиме Дмитровичу, чи багато людей загалом звертаються до вас за відшкодуванням тієї монетизованої субсидії пільги? Я вже сказав, що це перший крок, угу. І монетизація буде проводитися лише на послугу з опалення природним газом, електроенергією. Якщо теплова енергія, відповідно, тут ми не можемо говорити про те, що людина зекономила чи не зекономила, оскільки послуга надавалася за допомогою, скажімо, котельно використовувала природний газ, але теплова енергія надходила, на жаль, на сьогоднішній день зекономити тут людина не може. Але я думаю, що в найближчій перспективі все ж таки послуги з водопостачання, водовідведення, оці всі, вони також будуть монетизовані. Питання стояло лише в тому, щоб привести соціальні норми, відповідно до яких надається субсидія, до збалансовані, щоб вони були, скажімо, привести відповідність до фактичного використання. От давайте візьмемо, не так давно у нас використання природнього газу на опалення було, дорівнювалося 11 кубів природнього газу на метр опаленої площі, на опалення. Тобто розуміємо, 11. На сьогоднішній день соціальний норматив, за якими ми надаємо субсидію, він становить вже 5,5 встановив, а зараз буде становити 5 кубічних метрів. Тобто бачимо, що соціальний норматив, він зменшився, відповідно, практично, де-то вже, от як нас повідомило Мінсоцполітики, що десь він приведений вже у відповідність до тих стандартів щодо потребності використання цього, скажімо так, енергоресурсу. Тому от вже відповідно до цих нормативів, які приведені у відповідність, я думаю, що в найближчій перспективі ми будемо, звичайно, призначати субсидії, але і в подальшому, я думаю, уряд запровадить все-таки політику монетизації і інших, скажімо так, коштів, які витрачені на субсидії і на інші послуги. Тобто послуги водопостачання. Скажіть, будь ласка, щоб отримати це відшкодування, що потрібно зробити людям? Це ми говоримо про перспективу. На сьогоднішній день цього немає. На сьогоднішній день тільки ми монетизуємо, надаємо грошову компенсацію за зекономлену субсидію на природний газ, який використовувався на опалення, та електроенергія, яка використовувалася також на опалення. Тобто це для дві цього послуги. На сьогоднішній день це питання закрито повністю, чи люди ще звертаються? Люди ще звертаються, мають люди розпочали звертатися. У нас вже близько 22 тисяч є звернень таких офіційних заявою, і люди повідомляють про те, що щоб їм монетизували ці кошти і відповідно зазначають, яким шляхом вони хотіли би отримати ці кошти. Або шляхом перерахування на поштове відділення, або вони додають до заяви банківський реквізит. Якщо в разі в людей виникають борги, власне, про що йшлося в коментарі прем'єр-міністра, як діяти людям тоді? Ну, боргів на сьогоднішній день по цій категорії людей, які
звертаються за монетизацією, бути не може. Оскільки у них на рахунках, там, скажімо так, ну, візьмемо індивідуальний сектор, там, приватний сектор, який використовував приводні газного опалення, у них там залишилися залишки від, скажімо так, 6 до 1000 гривень на рахунках, тобто боргів немає. От. Але вже з 1 травня вони повинні оплачувати, тобто якщо в минулому році оці суми на використані субсидії в еквіваленті 100 кубів природного газу і 150 кВт електроенергії були залишені на рахунках в сумі, на рахунках людей, і люди, скажімо так, не платили, не оплачували, але ці кошти в них були на рахунках в організаціях, то на сьогоднішній день вони монетизуються, але людина вже з 1 травня повинна платити фактично суму, за яку вона спожила цю послугу. Скажіть, будь ласка, пане Юрію, якщо говорити про ОСББ, то в нас їх на сьогодні більше 700. В області? Найбільше, та, в області. 327 в Хмельницькому. Найбільше в обласному центрі. Скажіть, будь ласка, який вихід на сьогодні скажімо такий, найоптимальніший для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, якщо ми говоримо про нинішню систему координат, коли ми маємо пільги, маємо субсидії, і вони поки що монетизуються лише для тих, хто має індивідуальне опалення. Яким чином йдете, що радите своїм колегам, де шукаєте вихід для того, ресурси для того, щоб утримувати будинки і ефективно керувати ними? Тому що на рівні держави говоримо про необхідність створення ОСББ, про відхід від ЖЕКів, від перехід на сервісні компанії. Разом з тим, чи може в такій системі координат об'єднання співвласників багатоквартирних будинків ефективно управляти спільним майном? Звичайно, що тут є ціле, тобто серйозні проблеми. В принципі, будинок керується зборами. Тобто на зборах приймається рішення. І навіть по поводу субсидій, можуть прийняти на зборах рішення, що платимо всі, прийдуть субсидії, вам відшкодують. Тобто, тому що щомісячно треба і зарплату платити, і за електрику, і за газ платити. І тут це один з тих виходів, які треба, тому що, я вже казав, 3-4, то й більше місяців по містах є заборгованість. І тоді треба скидатися. Ну, багатьох ОСББ ще фонди створюють, які будуть перекривати, скажімо так, ці всі нюанси. Тобто, фактично, на зборах мешканці можуть самостійно подумати, як викрутитися з цього положення. Тому що, якщо менше... Зрозуміло. 096-68-750-68. Слухаємо глядача. Говоріть, будь ласка. Алло. Здравствуйте. Доброго здоров'я. Скажіть, будь ласка, якщо по субсидії платили обов'язкову плату, гроші залишаються на рахунку, пільгові кубини використовували по субсидії? Ну, на сьогоднішній день постановою Кабінету міністрів України, якою затверджено положення про надання населенню субсидій на житлово-комунальні послуги, чітко передбачено, що субсидіант або особа, яка або сім'я, яка одержує субсидію, сплачує фактичну вартість використаної послуги за різницею суми призначеної субсидії. Тобто, якщо ви використали, до прикладу, ту чи іншу послугу на 300 гривень, візьмемо умовно, а субсидія на цю ж послугу вам призначена у розмірі 200 гривень, то ви сплачуєте лише 100 гривень. Якщо ви цю послугу використали на суму меншу, ніж призначена вам субсидія, тобто ви спожили цю послугу, вартість якої в місяць розрахунковий становить, до прикладу, 100 гривень, а субсидія вам призначена на цю послугу у розмірі 150 гривень, в такому випадку ви не сплачуєте нічого. Лише зазначаєте, подаєте інформацію про споживання цієї послуги. Це інформація стосовно даних лічильників. Тобто, щоб ви вели облік цей і повідомляли організацію, яка надає цю послугу, шляхом подання цих показників лічильника. А сплачувати в даному випадку не треба нічого. Тобто не є сьогодні обов'язковою умовою сплачувати обов'язкову плату, яка була встановлена там при призначенні субсидії. Тобто цього робити не потрібно на сьогоднішній день. І так, також немає необхідності
використовувати, спалювати зайві куби, от, да, яка є, це один із міфів тих, що держава шляхом надання субсидії якби спонукає сім'ю використовувати зайві, скажімо так, кубічні метри на опалення. Це все міфи, тому на сьогоднішній день використали на таку-то суму, відняли суму призначеної субсидії, дивитися, скільки вам необхідно доплатити. Скажіть, будь ласка, пане Юрію, на сьогоднішній день ми говоримо там багато про те, що формально у нас вже не буде ЖЕКів, але що це дасть на сьогоднішній день? Чи може, скажімо, ОСББ стати отією керуючою компанією і ефективно працювати в нинішній системі координат, повторюсь, коли маємо отакі ситуації? Тому що, чи може бути оте рішення оскаржене в суді, про яке ви говорили? Чи це такий проміжна ситуація? Це проміжна. Діло в тому, що всі співвласники приймають спільне рішення. І тому оскаржувати спільне рішення тут дуже досить важко. Ну, звичайно, що вже про те, що ЖЕКи підуть, розмови були ще 2 роки назад. На сьогоднішній день проводиться трансформація, тобто у нас буде муніципальне обслуговуючі фірми, скажімо так, компанії, фактично, які на базі ЖЕКи створені. Ну, я тут все-таки закликав би створити людям, таки об'єднуватися, створити ЖЕКи. Да, послуги можна замовляти і в тих же управляючих компаніях, але будинок ефективніше, коли ви є власниками. Да, тому що управління, це управляюча компанія все-таки зацікавлена в прибутку. Є зробити якісь послуги, надати і все. А коли власники замовляють і платять за це більш ефективно. Да. Що ж, хочеться сподіватися, що справді в кінцевому результаті ми отримаємо якісні послуги і комфорт в наших оселях. Дякую вам за сьогоднішній ефір, дякую всім, хто був із нами. Це була тема. На сьогодні все, побачимось.